Бачив, як сталося ДТП, хмельничанин Максим. Чоловік, каже, їхав позаду. Буквально звідси виїжджає велосипед дитини. Не на пішохідному переході. Це, я думаю, неуважність обох сторін. Я трошки далеко був, буквально метрів за 300. Але все це здалека було видно. Ось дитина відлетіла на метрів 20. Максим каже, він і викликав поліцію та швидку, яка приїхала за 10 хвилин. Водій автівки, яка потрапила в аварію, розповідає, їхав зі швидкістю 35 кілометрів на годину. Подійка, вона зупинила велосипед і вискочила звідти на цей. Я не спів зареагувати. Ну так, все, якось спонтанно, що навіть на цей. І все впало, велосипед летів на мене на стеклі. От від'їхав там, впали, зразу кричав людям, щоб визвали скору допомогу, прибіг до неї. Підняв головку, вона почала плакати. Ну скільки, тут вже ограничення, 30 кілометрів, 35-40, може, ну хто його знає, ну то куди ж там. Якби я її вдарив би, то на скорості, то вона б відлетіла. На місці аварії працює патрульна поліція та слідчий. Інспектор роти номер 1 управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мурава розповідає, коли приїхали на виклик, хлопчика вже госпіталізували. Нам надійшов на службовий планшет виклик про те, що тут на вулиці Волочиській біля якогось переїзду сталося ДТП. Ми одразу приїхали, обстежували вулицю Волочиську, щоб виявити, де це місце ДТП, прибули, на місці вже була швидка. Вона одразу госпіталізувала дитину, як за інформацією, до приймального відділення обласної дорослої лікарні. Мати хлопчика, який потрапив у ДТП, Мар'яна Олійник, перебуває у Хмельницькій обласній лікарні, куди госпіталізували її сина. Говорить, дитини ще не бачила, син зустрічав її з магазину. Я поїхала, їду звідти, там дзвонить, мам, ти де? Я кажу, вже скоро буду. Може, я по тебе, може, кого не треба, кажу, їхати. Я знаю, щось душа чувствувала, навірно, чи що, щось цілий день зранку мені було. І вже перейшли залізні дорогу, той міст, щось немає, думаю, зму наберу. Набираю його, відсутній зв'язок. Додає, що про ДТП дізналася від знайомої. Не знаю, чи твій малий, чи чий, каже, ну, до років 12 описали, хлопчик упав у аварію. Мені зразу руки опустились, я вже почала бігти, менший побіг, бо я ще якийсь. Цей купила віник, він з тим. Так побіг, кажу, біжи дивись, чий той лісипед, бо якийсь той лісипед, що він їхав, стоїть десь на обочині. Наразі хлопчик перебуває в відділенні інтенсивної терапії Хмельницької обласної лікарні, каже старший ординатор цього відділення Костянтин Криньов. Поступив у важкому стані з клінікою травматичного шоку. На дообстеженні виявлений забій мозку, перелом черепа, перелом гомілки, ну і рвані рани обличчя і скальпована рана тіміної частини голови. Наразі стабілізований, піднятий в операційну. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.